І ви запитаєте, чого це їй прийшло в голову робити третю історію про волосся? Адже дві вже є! На це є причини, про які я розповім після невеличкої об'яви. Нарешті мені дали можливість додавати в ролик декілька аудіодоріжок різними мовами. І тому я почала переозвучувати старі ролики українською. На сьогоднішній день ось ці ролики ви можете подивитися українською, обравши мову ось тут. А от в цих роликах та в цих шортсах додана англійська аудіодоріжка. Тепер англомовна аудиторія може дивитися мої ролики, а ви, мої любі підписники, зможете підтягти свої знання з англійської. Сміливо тестуйте нову функцію і пишіть свої враження про неї. А ми продовжуємо. На дворі осінь, пора дощів і поганої погоди. І саме це спонукало мене розповісти вам ще одну історію про моє волосся. Точніше, про його властивості. Кожен раз, виходячи на вулицю, в дощі мряку, я маю на голові таке. Волосся починає пушитися, а його кінчики завертатися в різні боки. І навіть якщо я йшла по вулиці під парасолькою і на мене не впало жодної краплинки, все одно результат був один. Ненавиджу осінь. І знаєте, в дитинстві, будучи ще зовсім малою, я не звертала на це увагу. Тому що волосся майже завжди було заплетено в косу або на голові була шапка. А от в старших класах школи, коли всі дівчата почали ходити з розплетеним волоссям, і я теж, я і почала помічати таку його особливість. І вирішила спробувати з цим якось боротися. Накупила різні засоби фіксації волосся і почала тестувати. То одні засоби, то інші, а то всі одночасно. Майже не допомагало. Або допомагало лише перші 5 хвилин перебування на вулиці. А потім воно знову починало завертатися. В такі моменти мені здавалося, наче я перетворюсь на медузу Гаргону зі зміями на голові. О, цього ще не вистачало. І все б наче нічого, якби ніхто з однокласників не звертав уваги на моє волосся. Але була в мене одна однокласниця. Я, до речі, вже розповідала про неї ось в цьому ролику. Так от, вона весь час до мене чіплялася, особливо після літніх канікул. Напевно, дуже сумувала за мною влітку. Казала щось типу: «О, в тебе нові джинси? А що, в старі вже не влазиш?» Або: «В тебе такий гарний светрик, в моєї бабусі такий». І так як мені вже тоді було начхати на хейтерів, то я не дуже звертала уваги на її такі випади. Тим паче я знала, чого вона так біситься. Але от коли вона казала мені щось про моє волосся, мене це дуже ображало. «Ти що, невдало підстриглася?» «Це все через мокру погоду». «До чого тут погода? В тебе що, грибінця немає?» «Раджу їх не злити». І знаєте, проживши стільки років з таким неслухняним волоссям, я навіть знайшла в цьому всьому свої плюси. В похмурі дощові дні можна навіть не витрачати час на укладання волосся, а також нічогенько так зекономити на засобах фіксації. Все одно результат буде однаковий. Тож, якщо ви восени побачите на вулиці якесь отаке кудлате створіння, яке весь час кудись поспішає, то знайте, це я. Напишіть мені в коментарях, чи маєте ви таку проблему з волоссям і як з нею справляєтеся. Всім теплої осені!